Вінницькі модельєри об'єднались заради розвитку модної індустрії. До асоціації дизайнерів Вінниці увійшли усі кравчихи, які беруть участь у Вінницьких днях моди. Это будет то, что городу принесет какие-то эмоции. Нам не хватает эмоций, не хватает вот того фейерверка, который есть. Никуда, весну нельзя отменить, и поэтому то, что дизайнеры пытаются сказать городу, это чисто интуитивно поддерживает все позитивное, что есть. Керуючись принципом жодних правил у створенні колекції, дизайнерки наповно готуються до Fashion Days. Вони стартують 15 квітня. Впродовж 3 днів в одному з торговельних центрів модистки представлять розмаїття стилів, образів, тканин та кольорів. Обіцяють здивувати вінничан поєднанням несумісних, на перший погляд, речей в одязі. Например, соединение животного мира с растительным миром, то есть цветы в виде животных. І саме таке інтересне на закуску – це будуть вишити головні убори. Я вперше за всі роки своєї творчості в колекціях не буду використовувати квіткові принти. Тобто це будуть стримані речі, здебільшого у стилі лофт, деякі анімалістичні трошки будуть напрямки. Новинкою цьогорічних днів моди стане найбільший за всі роки проведення шоу подіум. Завдовжки він буде 35 метрів. Окрім професійних моделей, на нього вийдуть учасниці конкурсу «Міс Вінниця 2016». Кожен з дизайнерів представить з півсотні луків. Під час «Вінниця Fashion Days» також влаштують благодійний збір коштів для Вінницького військового шпиталю. Біля подіума встановлять скриньки для збору коштів. Ірина Корш, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «Віта».